Зараз звернемось до російської міжнародки. Так. І того, що вони кажуть. Російська міжнародка – це Північна Корея? Північна Корея, Ерітрея, ну, от, нормальні пацани, короче. Да, да, да. Як Путін їх називає. Посол Росії у Великій Британії, некто гражданин Келлін, заявив, що Україна не може перемогти, бо Росія в 16 разів більше. Відеопруфи зараз на ваших екранах. Big idealistic mistake to think that Ukraine may prevail. Russia is 16 times bigger. Україна може побідити, Росія 16 разів більше. Ну, от, в принципі, він сказав, що не те саме, що прочитав і я, але річ не в тому. Мене цікавить... Боже, які щічки, ти бачив? Серега, я не знаю, як їх можна всерйоз сприймати. Ну, блін, Лавров це, ну, тупо, короче, ну, це з якоїсь спокійної ночі малиші просто ляльку витягнули, знаєш, посадили, типу, ти будеш представляти нашу країну в усьому світі. Оце і дивись. Ну, він, блін, не знаю. Ну, він в дитячому садику, як мамає Карлсона грати. Холосий такий. І чого вони все про розмір та про розмір? Чому вони так зациклені на розмірі своєї держави? Зігмунд Фройд назвав би це збоченням на сексуальному підґрунті. А тепер трошки фактів про залежність, точніше, незалежність площі країн і їхніх перемог у війнах. Маленька за розмірами Македонія перемогла Велику Персію. Японія, до речі, теж маленька, перемогла величезну Російську імперію. А ще та сама Японія багато разів перемагала Китай. Ізраїль, до прикладу, переміг цілу арабську коаліцію. А В'єтнам, масіпусінький В'єтнам, переміг величусінький США. Великобританія перемогла Аргентину. Мені продовжувати, а? Що ви знаєте в 16 разів більше, ніж щось інше, що можна порівняти і прийти до якогось висновку? Ні, погоді. Значить, змія... Давай. Так. Не може вбити людину, бо людина... В 16 разів більше ніж змія. Да. Блін, точно. Логіка. Чувак, ну це база, насправді. Граната не може вбити взвод. Тому що він 16... Ні. Не може вбити людину, рашиста, бо рашист в 16 разів Куля більше. Куля не може вбити російського солдата. Тому що російський солдат поглинає кулю, тому що він більший за кулю. Віброкуля не може вбити Сіманьян. Бо в неї трошки інше призначення. Тому що в неї треба розрядити цілу очередь віброкуль, да? Да.